На початку 37-ї сесії Мукачівської міської ради присвоїли посмертно звання почесного громадянина міста Олексію Калабіжці та Михайлу Покидченку. Дружині останнього вручили також орден за мужність 3-го ступеня. Далі перейшли до порядку денного, у якому 35 питань. Перше з них – стан злочинності у місті. Динаміка рівня злочинності по місті Мукачево на сьогоднішній день складає 33,1 злочин на 10 тисяч населення, що є досить великим показником в порівнянні з іншими центрами по Закарпатській області. Депутати підтримали рішення про розширення спектру надання послуг соціального характеру ЦНАПу і відповідно внесли зміни у структуру, штат та чисельність виконкому. 9 програм, на які передбачили по 200 тисяч гривень, затвердили пакетом. Далі внесли зміни до програми економічного і соціального розвитку міста на 2018 рік. У зв'язку з уточненим переліком об'єктів, видатки, на які у 2018 році будуть проводитися за рахунок коштів бюджету розвитку, необхідно внести зміни в додаток 5. Перелік об'єктів, видатки, на які у 2018 році будуть проводитися за рахунок коштів бюджету розвитку, програми економічного і соціального розвитку міста Мукачево на 2018 рік та основні напрямки розвитку на 2019-2020 роки. Виступаючи говорить, що треба внести зміну в зв'язку з якимись додатковими витратами на якісь об'єкти, а чомусь не назвалося, які об'єкти, які кошти, і за рахунок яких джерел будуть це фінансуватися ті кошти. Ні один з депутатів не встав і ці питання не задав. Затвердили депутати положення про організацію та проведення громадських слухань з питань містобудівної діяльності в місті. Варто додати, що питання про громадські слухання винесено на наступну березневу сесію міськради. Даний проєкт рішення було розглянуто профільною депутатською комісією з питань законності регламенту за рекомендацією затвердити на сесії Мукачівської міської ради. Прошу підтримати. Міський виконком розробляє положення організації та проведення громадських слухань взагалі з усіх питань, не тільки містобудівної діяльності. Чи є сенс робити окремо положення по питаннях містобудівної діяльності, чи можливо зробити одне положення на всі теми, які підлягають громадському обговоренню? Необхідно нам конкретно, щоб на кожне громадське слухання був свій конкретний нормативний документ, який ми могли використовувати. Для чого було приймати таке вузькоспеціалізоване положення, незрозуміло, тому що ми маємо в майбутньому прийняти наступні сесії, я надіюсь, рішення щодо взагалі проведення громадських слухань і змін в статут. Тобто, виходить, у нас буде рішення, положення про громадські слухання взагалі, і буде положення про громадські слухання з містобудування. Логіку цього не зрозуміло. Понад 4 710 500 гривень – таку стартову ціну затвердили депутати на будівлю колишньої жіночої консультації на вулиці Філатова, 1А, яку продадуть за аукціону. Продається лише сама будівля, без земельної ділянки під нею. Тому ціна, в принципі, я думаю, що ціна достатньо ринкова. Я підозрюю, що це послідуючий ход наших керманичів, що не знайдеться, або якщо знайдеться, то не допустять до права викупу, а думаю, що не знайдеться покупець, і буде розглядатися питання щодо зниження ціни на певний процент і не на малий. Після того може бути ще перегляд оцінки, і ми отримаємо оцінку, яку треба тим суб'єктам, які захочуть купити цей об'єкт. Підвищили депутати щомісячні стипендії, обдаровані молоді, спортсменам та тренерам з 500 до 1000 гривень. Ухвалили рішення про визначення КП «Міськводоканал» Мукачівської міської ради надавачем послуг з водопостачання. Цей проєкт теж пройшов обговорення профільної комісії. Прошу підтримати. Наразі у місті Мукачево паралельно функціонують дві структури – Мукачівводоканал та Міськводоканал. Мукачівводоканал має великі борги, які тягнуться вже десятиліттями. І він не є дуже привабливий для інвесторів. З метою залучення інвесторів, наскільки мені відомо, з Угорщини інвестори хотіли
вкладати кошти у розвиток водоканалу, розвиток, модернізацію водоканалу. І їх трошечки смущає, що в нас є підприємство, яке має бути. З цією метою було створено комунальне підприємство «Міськводоканал», яке буде чисте, без боргів. Це підприємство буде мати можливість надавати послуги. Йому передано один водозабор Чернишевського, де вже є своя структура. Насоси є, вулиці є, споживачі. «Міськводоканал» паралельно із «Мукачеводоканалом» було створено біля півроку назад на одній сесії міської ради. Тоді нам пояснювали, що дане підприємство створюється для того, щоб розділити у місті водовідведення і водопостачання. Тобто водовідведення залишиться на Мукачеводоканалі, водопостачання хочуть поступово передавати на «Міськводоканал», це новостворене. Зараз даним проєктом рішення ми передали право на користування і забезпечення водою частини міста, це в межах водозабору Чернишевського. І один з депутатів «Зеленого центру» і керівник Мукачеводоканалу обмовились, що є якісь вже розмови, домовленості із інвесторами. Тобто, як ми можемо зрозуміти, що, напевно, одне із підприємств буде чи продане, чи в нього будуть інвестуватися кошти. Ну, на даний момент мені і нашим депутатам нашої фракції точно інформації не дано щодо цього. Міський голова на черговій сесії, він розкаже про це все, доведе до того, що підрозумівається під цим інвестором, який є інвестор, що він пропонує. Тобто це все розказано, це все прозрачно, воно не є підкилимно абсолютно. Розкаже на сесії, хто пропонує, як пропонує і що місто отримає взамін. Але на сесії жодної інформації про інвестора та суму коштів, які він готовий вкласти у розвиток водоканалу, не прозвучало. Тож невідомий інвестор так і залишився таємницею. Повинні публічно виступити, назвати інвестора, назвати суму, яку він би хотів вкласти у розвиток і реорганізацію водоканалу нашого міста. Якийсь химерний інвестор є, а де він, ми його не знаємо. Або це для того, щоб людям, вибачте, опять преподнести якісь красиві мрії, а зробити своє діло, поділити. Ми сьогодні беремо, ділимо водоканал, коли ми самі розуміємо, що створивши комунальне підприємство, це додаткові видатки, які понесе на собі наші платники податків. У Різне винесли питання про внесення змін до бюджету на 2018 рік, аби розподілити лишки коштів, а це на 1 січня 2018 року майже 5 мільйонів 568 тисяч гривень. Але не доповіли, на що саме. Вже класично розглянули на профільній депутатській комісії. Також у Різному депутати затвердили звіт про виконання міського бюджету за 2017 рік. Доходи спеціального фонду міського бюджету порівняно до аналогічного періоду минулого року зросли на 37,6 мільйона гривень, або 1,8 разів більше. Це один з основних питань. Це мало питання бути першим на розгляді цієї сесії, або цієї, або чергової. Але, на жаль, в Різне це, казалося, питання не підготовлене. Тобто воно мало пройти публікацію. Мало бути обговорення, мало бути якісь рекомендації. Потім виноситься звіт для затвердження. І звіт не трьома цифрами, як сьогодні доповів виступаючий, а звіт, який би висвітлював використання бюджетних коштів. Добре, ми на комісіях розглядали. Кожен з мешканців має можливість побувати на цих комісіях, але сесія на то і є сесія, щоб доносити до наших мешканців ті рішення, які будуть прийматися від імені нашої громади. І на кінець обговорили депутатський запит Олега Казибріда про відновлення функціонування пляжу біля парку Кузьменка. Адже жодної облаштованої зони відпочинку на берегах річки Латориці у межах міста немає. Це питання після вивчення фахівцями буде винесено на розгляд депутатів на наступній сесії.